Арт-резиденція сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича відбулась з 9 по 15 вересня в рамках програми уряду та Міністерства культури України «Малі міста. Великі враження» за ідеєю художника Юрія Расіна. Під час арт-резиденції відбулися технічний тур та виїзний мистецький пленер у Чорнобильській зоні відчуження. Завдяки співпраці адміністрації міста Славутича, Державного агентства з управління зоною відчуження та ДСП «Чорнобильська АЕС» учасники проєкту змогли відвідати унікальні об'єкти та переосмислити чорнобильську спадщину. Зокрема, резиденти відвідали внутрішні приміщення енергоблоків, блочний щит управління 3, приміщення головних циркуляційних насосів. Побували біля меморіальної дошки на честь Валерія Ходимчука, який у ніч на 26 квітня 86-го року став першою жертвою аварії на 4-му енергоблоці. Відвідали оглядовий павільйон об'єкту «Укриття», де змогли побачити новий безпечний конфаймент та отримати інформацію про цю унікальну споруду. У результаті такої дводенної роботи на свіжому повітрі народилося багато нових ідей та готових творів – світлин, ескізів майбутніх картин, муралів тощо. Джерелом натхнення для резидентів також стала екскурсія краєзнавчим музеєм та містом Славутичем. Відкрилася друга у світі виставка семантичного сюрреалізму, пройшов виставковий марафон. Адже експонати представлені на 5 локаціях. Також гостям та резидентам було поставлено завдання за визначений час відвідати кожну з них. Арт-куратор резиденції, заслужений працівник культури, кандидат історичних наук Віктор Гріза зробив авторську презентацію експонатів усіх 5 виставок. Школа сучасного мистецтва Інституту проблем сучасного мистецтва Академії мистецтв України, митці з квоту на Олегівській, українська мальовнича реальність в снах і наяву, метри українського сюрреалізму, скульптура, кераміка, графіка, колаж. Загалом близько 115 експонатів презентовані цими днями у наймолодшому українському місті Славутичі, який вже можна сміливо назвати столицею семантичного сюрреалізму. Міський голова міста Славутича Юрій Фомічев, вітаючи присутніх на відкритті виставки, зазначив, що Славутич – це ідеальне місто для зустрічей митців. А міська адміністрація підтримує амбітні ініціативи, вже реалізує сміливі дії та інвестиційні проекти для використання потенціалу культурної та креативної, туристичної, спортивної та наукової індустрії міста. Одним із завдань команди проєкту була активна комунікація та залучення місцевої спільноти до заходів арт-резиденції. Як наслідок, у новому просторі «Сіті Квадрат» були презентовані творчі роботи славутицьких художників Віктора Одиниці, Людмили Хілобок, Олександра Джарти та картини, що були подаровані місту Славутичу з моменту його народження. У мерії відкрилася фотовиставка «Фантастичний Славутич», участь у якій взяли 12 фотографів, аматорів та професіоналів, які мешкають у місті Славутичі. Віталій Медведь, Ігор Лишеленко, Маргарита Гасанова, Лукас Хіксон, Дмитрій Корчак, Анастасія Терещенко, Юрій Мацегора, Дмитрій Мітічкін, Олексій Толкач, Ганна Підгайна, Вадим Івкін, Альона Кокшина. Представлено 60 неперевершених фотографій, де показано міську ідентичність, унікальну історію, традиції, автентичність, ландшафт та архітектуру міста Славутича. Усі без виключення учасники виставки отримали дипломи та подарунки. Крім того, у холі Палацу дітей та молоді відкрито виставку-конкурс «Мій Славутич» у 2000 році, де представлено 25 малюнків. Сюрреалістичні малюнки містять в собі звернення до підсвідомих образів, звільнені від панування раціонального мислення. Парадоксально поєднують форму та зміст, але кожен з них виконаний з великою любов'ю до рідного Славутича. За результатами виставки малюнків, сертифікатами та подарунками нагороджені усі без виключення учасники. Дипломи отримали 3-го ступеня Лук'яненко Анастасія, Корж Богдана, 2-го ступеня Кейсь Дарина, Чеботар Тетяна і дипломи 1-го ступеня у Челядінової Поліни та Чинкової Амелі. Викладачі Людмила Хілобок, Наталя Сержан та Наталя Круковець. Протягом арт-резиденції пройшли 5 майстер-класів живопису семантичного сюрреалізму, учасниками яких стали 100 славучан різного віку, зокрема дорослі та діти, у тому числі особи з особливими потребами, а також учасники АТО та їх родини. Майстер-класи провели художники Юрій та Марія Расіни. Відбулася також і творча зустріч із національним художником кримських татар, винахідником власного стилю та творчої майстерні Ель Чебер Рустемом Скібіним, який провів майстер-клас з розпису орнаментами і візерунками кримських татар.
Творча атмосфера сприяла тому, що близько 80 малюнків учасників усіх майстер-класів будуть представлені на виставці «Славутич – столиця семантичного сюрреалізму», яку вже наприкінці вересня буде відкрито у мерії. У рамках кінопрограми відбувся унікальний кінопоказ художнього фільму «Брама». Режисер Володимир Тихий та творча зустріч із заслуженою артисткою України Ірмою Вітовською. Глядачі поринули у містичну драму родини диваків на чолі з бабою Прісею, що мешкають неподалік із сумнозвісним четвертим реактором. Для резидентів був проведений брейнстормінг-конкурс ескізів муралу. В Офісі підтримки громадських ініціатив резиденти обговорили ідеї, що можуть бути відображені на муралі. Стінопис незабаром може з'явитися на одній із будівель закладів культури міста Славутича. Резиденти зустрілися із художником-монументалістом, автором унікальних вітражів Миколою Лінником, який розповів про історію та пам'ятки радянського постмодерну Славутича. Резиденти відвідали споруди басейну Лазурний та міської лікарні, де представлені кращі зразки вітражів та кераміки. Відбулася ознайомча екскурсія до дитсадка «Крунк», що у Єреванському кварталі. Будівля та внутрішнє оздоблення «Крунку» є яскравим прикладом постмодернізму. Унікальні вітражі, картини з художнього фонду Вірменії, рожевий туф та шляхетний травертин, зимові сади, картинна галерея всередині і бронзові журавлики на даху. Резиденти отримали нечувану інформацію про історію дитсадка, який цими вересневими днями святкує 30-річний ювілей. Шоу «Звуки алюзії» відкрив флешмоб «Сюр Славутич-19» у котловані «Сухе озеро». Завдяки флешмобу футболки усіх охочих набули сюрреалістичного хендмейд-принту, а у «Сухому озері» з'явилися живі риби. На двох сценах концерт «Open Air» продовжився виступами юної славутицької зірки Івана Архіпова, вокального гурту «Вітамін», театру танцю та моди Євгенії Гордюк, оркестру військової частини 3041, тріо «Нота Бене», хорової капели «Натхнення» та хедлайнеру концерту українського інді-рок-гурту «Вів'єн Морт». Вдало доповнили атмосферу свята слайд-шоу фотографій картин учасників арт-резиденції, а також фуд-зона для усіх охочих. Під час шоу також відбулася прем'єра нового промо-ролику «Легко. Славутич. Місто нових ідей» від студії «Світанок». Окремою подією став тематичний семінар з розвитку туристичної дестинації «Славутич-Чорнобиль», який зібрав ключових гравців туристичного ринку цього напрямку. Від учасників семінару прозвучали слушні думки та пропозиції щодо перетворення Чорнобильської зони відчуження на одну з точок зростання Славутича та нової України, подальшого розвитку чорнобильського та пострадіаційного туризму як обов'язкової складової системи заходів з відродження територій та громад після радіаційних аварій. Піднімались питання специфіки підготовки гідів у зоні відчуження, ролі креативних подій для розвитку туристичної дестинації, медіа тощо. За висновками семінару готуються відповідні звернення та підсумовуючі документи. Загалом прозвучало 12 доповідей. Матеріали семінару узагальнені в електронному вигляді. Крім того, усім учасникам був презентований інформаційний буклет «Славутич. Повернення до життя». Як висновок змістовної робочої зустрічі та діалогу під час семінару, можна зазначити, що маючи унікальний історичний, урбаністичний та архітектурний контекст, Славутич є центром туристичної дестинації «Славутич-Чорнобиль», яка дозволяє гостям цієї місцевості отримати неймовірні враження. На закритті арт-резиденції відбувся концерт класичної музики від ансамблю «Співзвуччя» з міста Чернігова. Міський голова Юрій Фомічев разом з організаторами арт-резиденції вітав усіх із завершенням проєкту, вручив дипломи та сертифікати, подарунки учасникам виставок та резидентам. Пройшов благодійний аукціон. Кошти від продажу картин особисто від володарів картин надійшли на рахунок Центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю «Благодар». Умовно прозвучали прощальні фанфари і одразу ж розпочалась робота зі створення арт-резиденції в Славутичі. Адже проєкт завершено, однак нова ідея ще обов'язково матиме подальший розвиток. Результати арт-резиденції будуть представлені у окремому виданні та у спільному творчому проєкті для експонування у столиці України. Проєкт реалізований комунальним підприємством Агентства регіонального розвитку Славутицької міської ради у співпраці з відділом культури національності та релігії за підтримки виконавчого комітету Славутицької міської ради в рамках програми уряду та Міністерства культури України «Малі міста – великі враження».